Звідки вийшла, туди й повернулася. Авторська пісня, що народилася під зірковим небом в експедиції чи поході, непомітно перебралась у зали та прижилася. Тенденція насправді згубна. Консервація жанру відвертає від нього молодих людей. Тому цього року «Облака» вперше в польових умовах, просто неба. І гостям з усіх усюд не треба бронювати готелі. Бит устроєн дуже добре. Буде шикарний під'їзд і понтон, через який буде удобно проходити. Лагерь оснащен Wi-Fi, душем, туалетами. Буде сцена. Поехали делегации, как это не парадоксально, из Германии, из Израиля, из России, из Белоруссии, из Молдавии. То есть это действительно фестиваль, который приобретает уже настоящий статус международного. Это не специальные приглашенные гости, это люди, которые едут к нам на облака, чтобы получить удовольствие от общения, послушать песни. Суттєва відмінність четвертого фестивалю – конкурсна складова. Учасники цієї програми постануть перед журі, який вирішить долю лауреатських дипломів. Замечательное журі, там і Ким, і Єгоров, будет концерт актерской песни. Это наши замечательные актеры будут выступать и исполнять песню. И будут работать 4 творческих мастерских. Исполнительская, авторская, для ансамбля и так далее. Вот. Ну, по сути дела, это просто формальность, но по сути дела нам очень важно, чтобы на фестиваль привлекались молодые люди, которые сами что-то делают, ну, в песенном форматі. Постійний учасник фестивалю авторської пісні Борис Бурда цього року в Дніпро не потрапляє. Натомість пообіцяв на 5-й зустрічі віддати публіці подвійну дозу свого таланту. І окрему сторінку пам'ятну цього року присвятять Олені Касьян. Поетеса, письменниця, авторка, виконавиця, учасниця минулого фестивалю імені Галича 6 років боролася з невиліковною хворобою і пішла з життя 14 липня 2019 року. Смотри, ну какой из меня герой, я тебе всю статистику завалю, но ты так в меня веришь, что черт с тобой, переписывай, потерплю. Ольга Володимирова, Андрій Сергеєв, новини 9 каналу.